Ольга – кондитерка. Для родини та на замовлення пече смаколики понад 5 років. Каже, готує за рецептами, перевіреними не одним поколінням. Та має власні авторські. Передавались там какие-то старые рецепты вот бабушек, мам. Я начала пробовать готовить просто дома для родных. Были поводы вот дни рождения, мне очень понравилось делать торты, украшать их особенно очень нравится. Вот. И так постепенно появились какие-то такие рецепты. Сьогодні в меню червоний оксамит. Для кремової начинки збиваємо вершки, цукрову пудру та сир. Далі формуємо торт. Перший шар поливаємо сиропом, другий – кремом та полуничним джемом. І наостанок – шоколадом та прикрашаємо фруктами – полуницею, ожиною та чорницею. За бажанням можна додати ще й м'яту. Все, торт готовий. Второе лето, он пользуется огромной популярностью, именно красный бархат, и почему-то именно летом, и именно с ягодами, со сезонными, люди его очень хвалят, берут, и мне тоже он очень нравится. На свои дни рождения я тоже готовлю бабушкам, мамам именно его. А це маріупольський торт. 20 коржів, горіхи, бізе та карамельний крем. Пані Олена згадує, вигадала рецепт більше 6 років, на знак любові до рідного міста. Мы не хотим уезжать, мы хотим остаться здесь, это наш любимый город. Мы наблюдаем, как очень многие люди уезжают, и, вы знаете, а мы строим, мы верим. Вот если максимально больше людей, наших жителей, будет просто стараться сделать этот город прекрасным, начнем с тортика, подумали мы. Міжнародний день торта започаткували в Мілані 12 років тому, а сьогодні його відзначає весь світ як символ дружби та миру між народами і країнами. Карина Телепіна, Владислав Борисов, інформаційна програма «Дзеркало».